Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про завершення та підсумки Другої світової війни для України та світу. У нас в гостях історик Олександр Марінченко. Пане Олександр, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, зустрічаємось перед 8, перед 9 травня із вами. І завжди у цей час ми згадуємо про події тих років, 40-х років 20-го століття, хоча зараз ми також переживаємо війну. Але все-таки в травні якось дискусії, якось розмови стосовно тієї війни, що була світової, останньої світової війни, все-таки їх більше у суспільному просторі. От якщо ми говоримо про бойові дії останніх днів Другої світової війни, власне, це кінець квітня, початок травня, якщо на загал, про що можна говорити? Як розвивалися події? Ну, тут головне питання, яке порушується, ну, взагалі сучасними істориками, це питання, хто мав взяти Берлін. Тобто, це ті домовленості на Ялтинській конференції, яка відбулася на початку 45-го року, про те, чи західні союзники беруть Берлін, чи це буде, власне, радянські війська. І домовленості, там є такий секретний простір, тобто Москва не оприлюднила всі належні документи щодо цих моментів. І існує такий міф, що начебто, ну, була така начебто гонка, да, там, хто візьме першим і так далі. І Сталін сказав начебто Жукову та Василевському та Рокоссовському, що Червона армія має бути першою. Насамперед, західні союзники відмовилися від лобового штурму Берліну ще у вересні 44-го року, коли провалилася операція Market Garden. Це операція зі звільнення Нідерландів, це масований парашутний десант. Ось на цю тему є блискучий фільм «Міст надто далеко», якщо хтось не дивився, подивіться і так далі. Тобто, в принципі, питання було вирішено, що радянські війська беруть Берлін, але ми не забуваємо, що успішний штурм Берліну, хоча, ну, як то кажуть, успішний, успішний з точки зору результатів, якщо брати втрати, то там десь близько мільйона людей йдеться, отака от, ну, офіційна статистика, яку нам дає генерал Кривошеєв, іншої в нас немає, тому що архів Міністерства оборони Російської Федерації зараз, там більшість фондів вона заборонена, він дає майже 100 тисяч вбитих і 350 тисяч поранених. Угу. Тобто майже півмільйонні втрати, з урахуванням того, що не врахували там величезну кількість, тобто, я, ну, може і мільйон, дійсно і мільйон, тобто. І союзники... Ну, десь от лунав, ну, я не спеціаліст конкретно у цій галузі, да, от десь вона лунала. Цифра мільйон давав британський історик Ентоні Бівор в його відомій праці «Падіння Берліну». Да, ось він досліджував цю тему, його свого часу в 90-ті роки, як то кажуть, допустили до архіву Міністерства оборони, тобто він отримав там певні документи і так далі. Західні союзники на такі втрати готові піти не були. Тобто, але ми маємо врахувати той факт, що падіння Берліну не могло відбутися настільки ефективно без так званого «руського котлу». Тобто, коли західні союзники в руському районі Німеччини оточили, ну, майже всю західну угрупування, ну, да, німецьких військ, і в полон потрапило, ну, там 480 тисяч німецьких солдатів. Тобто це унеможливило будь-які перекидання військ з Західного фронту на Східний. Тобто без цього берлінська операція, в принципі, ну, успішно не могла бути. Так, ну, результат ми знаємо, Берлін був узятий, це 1-2 травня, якщо я не помиляюсь. Ну, генерал Крепс звернувся, ну, очільник берлінського угрупування до радянських військ з питанням про
готовність здатися в полон першу, дійсно, там у другій годині 1 травня, і 2 травня, власне, відбулася капітуляція Берлінського гарнізону. Угу. Так, якщо ми говоримо про капітуляцію вже на загал Німеччини, от як ішли ці перемовини, власне, що відбувалося, як, власне, був підписаний цей документ про безумовну капітуляцію Німеччини перед союзниками? Справа у тому, що німці, коли звернулися до і західних союзників, і до радянського командування, вони поставили питання про перемир'я. Тут дуже цікавий такий момент. Їм відразу відповіли, що ніякого перемир'я, тільки беззастережна капітуляція. На що німці, адмірала Деніца, який очолив керівництво Німеччини, да, після відомих подій. Самогубства Гітлера. Вони не готові були прийняти такі радикальні моменти. І було різне бачення. Тобто західні союзники, вони були готові до технічної капітуляції. Тобто будь-хто з Верховного командування або командування сухопутних сил, тобто ОКХ і ОКВ, там дві структури такі великі, генерал-фельдмаршал Йодель або генерал-фельдмаршал Кейтель, будь-хто, будь-кому підписує капітуляцію, і все на цьому закінчилося. І, власне, це і відбулося 7 травня. Це так звана Реймська капітуляція, яку підписали, ну, по суті, такі другорядні французькі, американські, британські генерали. Звісно ж, вони розуміли, що без участі радянської сторони Сталін ніколи цієї капітуляції не визнає. І, власне, хто був поруч, це був генерал-майор Суслопаров. Він приїхав в Реймс, він запитав у Москви дозвіл на підпис. Вони не відповіли, а там був питання часу. І вони підписують. І Суслопаров підписує, як то кажуть, на свій страх і риск. Ось. І, власне, німецькі війська починають складати зброю перед західними союзниками. Але тут лунає з Москви такий грізний такий рик. Що це таке? Не узгодивши з Москвою, Суслопаров, хто такий Суслопаров, має підписати Жуков. Тому готується інша капітуляція. А західні союзники, там в чому фішка, вони вже на шпальтах всіх газетах написали, що все, німці здалися. А тут Радянський Союз каже, що ні, німці воюють, тому що повноцінної капітуляції немає. І ці газети вилучають в Британії, в Сполучених Штатах, щоб не дратувати радянське керівництво. Ну, в архівах вони, напевно, зберіглися. Вони зберіглися, так. Да. У мене є, я колись працював в бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів, там дуже цікаві такі речі. І готують нову капітуляцію, яку підписали, власне, 8 травня. Дійсно, Жуков підписав, з іншого боку був Кейтель, да, тобто така величина, да, німецька. І тут ось ці постійні суспільні, журналістські, я не знаю, публіцистичні дискусії з приводу 8 чи 9 травня. Це технічне питання, тому що є таке поняття у істориків, що будь-яка історична подія, вона має певну назву для всіх, і вона має певне датування за тим місцем, де відбувалися події. Тобто, якщо називається війна семирічна війна, то вона семирічна для всіх. Якщо вона називається там франко-пруська, то вона називається франко-пруська для прусської сторони, для французької. І вона відбувалася в певних межах, там, де ці події відбувалися. Так ось я про що хочу сказати. Коли йдеться про назву «Велика вітчизняна війна» і дискусії з цього приводу, то для адептів цієї назви я завжди запитую. В будь-якій війні є дві протилежні сторони. Тобто є радянська тут сторона, є німецька, є інші сторони, там румуни, фіни, угорці і так далі. Якщо це «Велика вітчизняна війна» для всіх сторін, учасників конфлікту, то Гіммлер, Рібентроп, Гітлер, Йодель і так далі, вони є учасниками Великої вітчизняної війни? Так, це перше питання. А інше питання, що підписання капітуляції відбулося в Європі. Це було 22:43 за центральноєвропейським часом. Тобто називається за Грінвічем?
Да, за Грінвічем. Да. Тобто різниця з московським часом була 2 години. Тобто у Москві це вже було 9 травня, 00 годин 43 хвилини. Але ми маємо, звісно, святкувати або не святкувати, ну якось ну, ставитися до цієї події за місцем, де відбулася капітуляція. Вона відбулася саме 8 травня о 22:43. Тобто... Так, власне, Олександре, я трохи пізніше планував про це поговорити, але якщо ми вже торкнулися цієї теми, я думаю, не слід від неї відступати. От з вашої точки зору, останні роки і в нашій державі, і в інших державах пострадянського, в першу чергу, простору, чому от точаться такі дискусії, і з чим це пов'язано? Це певний символізм, це що? От якщо відбулося підписання капітуляції, о 22:43, да, за московським часом, за яким тоді жила і Українська Радянська Республіка, у 00:43 хвилини. Да? Але, тим не менше, факт є фактом, що це відбулося о 10:30, ну, приблизно, трохи пізніше. Да? Чому тоді такі от символи, чому такий сенс вкладають саме у 9 травня або у 8 травня? Це є певні політичні, я не знаю, політичні баталії, це політичні, це що? З вашої точки зору? Це є питання привласнення історії, яке почалося відразу від того моменту, коли почалася ескалація холодної війни. І, до речі, Сполучені Штати та Велика Британія ніколи особливо на це питання не звертали увагу. Вони завжди знали, що вони перемогли у Другій світовій війні, що ключову роль для Радянського Союзу зіграв Ленд-Ліз. Радянському Союзові випала така доля відповідати, а яку роль відіграли ми. І був зроблений наголос на втрати. Тобто, якщо в нас найбільші втрати, а Сталін в 46-му році назвав 7 мільйонів втрат, ми знаємо зараз офіційно 27 мільйонів, це теж не повна цифра, а якщо ми втратили більше, то ми є переможці. І, власне, рубіжний є 48-й рік. От після цього все почалося, і динаміка, вона одна і та ж сама, ну, весь цей час. Виходить відома робота під керівництвом товариша Сталіна «Фальсифікатори історії». Виходить книга «Економіка СССР в годи Великої Отечественної війни», де робиться наголос о тому, що вирішальну роль відіграв Радянський Союз, тому що ми втратили більше. А ленд-ліз, там інші речі, там допомога і взагалі участь Західу. Ну що там вони воювали? Там якась там Північна Африка там, і так далі. Забуваючи при цьому, що, ну, уявіть собі такий факт, що всередині грудня 41-го року, коли Червона армія проводить контрнаступ під Москвою, що зірвало, власне, німецький бліцкриг, німці потерпають, да, ну, в таких важких умовах і зими, і так далі, і важких ударів, перекидають в Південну Африку 4 ескадрилії важких бомбардувальників зі Східного фронту. Тобто, коли ми кажемо, ну, грубо кажучи, бачимо, що Східний фронт він номер один, ми забуваємо, чому тоді стільки літаків перекидають, ну, в Південну Африку. Тобто це питання привласнення історії, і для, ну, ви знаєте, Тімоті Снайдер, один американський дослідник, колись висловив цікаву тезу, що радянська нація могла, власне, якось так створитися тільки завдяки перемоги у Другій світовій війні, тому що революція, ну, міф про жовтневу революцію не консолідував суспільство, тому що були білі, були там червоні, були жовті, були там і так далі, національні. Ну, це ми пам'ятаємо, да, що таке громадянська війна, всі, да, проти всіх. А тут от, начебто радянський народ, такий єдиний під керівництвом партії і так далі. Але і для цього цей, ну, цей міф і працював, тобто на консолідацію нації, тому що, до речі, коли Брежнєв написав, ну, не сам Брежнєв, його там консультанти в 77-му році відому останню Конституцію Радянського Союзу, де було сказано, що вже існує у нас радянський народ, єдиний радянський народ, і там чітко вказано, що це завдяки
перемозі у Великій Вітчизняній війні. Тобто це була штука для консолідації. Ну, а коли Росія, власне, як коли вона заявила, що ми начебто таке продовження, ну, да, таке продовження Радянського Союзу в новому обличчі, то вона взяла на себе, ну, ось цей міф. І тиражує вона його доволі агресивно, і коли постали, ну, на початку 2000-х, ну, з моєї точки зору, тут точка біфуркації був 2003 рік, коли в світі, ну, про це писали, ну, багато аналітиків, і міжнародників, і політологів, і так далі, коли постало питання, чи є однополярний світ, чи можна якось по-іншому, і так далі. І Росія взяла міф Великої Вітчизняної війни для мобілізації населення, для того, щоб, ну, власне, змінити ситуацію. Те, що було вже апробовано фактично. Так, да, абсолютно правильно. А за що було зачепитися? Тобто... Так, Олександре, ви так побіжно торкнулися цієї теми, але от я хочу дещо розширити нашу розмову от стосовно конкретного питання. От чи можна якусь конкретну окрему країну назвати країною-переможницею? Ми знаємо, антигітлерівська коаліція, в першу чергу це Радянський Союз, Великобританія, Сполучені Штати. Ну і ще Франція, скажімо так, як країна, яка хоча довгий час більша частина країни знаходилась в окупації, але, тим не менше, вважається однією з країн-переможець. От чи можна назвати, що одна якась із цих держав внесла саме ключовий внесок, вибачаю за таку тавтологію, у перемогу над нацизмом у Другій світовій війні? Зараз ми не торкаємось питання Японії, Тихоокеанські всі події, а от саме Європа і нацизм. Ну, є така чудова книга Лена Дейтона, власне, він міркував, це британський дослідник. Я з ним просто повністю, як то кажуть, не буду щось там нове вигадувати, я повністю погоджуюся з його тезами. В нього книга називається «Кров, піт та сльози», де він каже… Це відомий вислів Черчилля, так? Да, абсолютно, да. Коли він звернувся до нації в 40-му році, коли так, він став прем'єр-міністром… Так, нас чекає кров, піт та сльози, да. Під час, власне, початку нацистської окупації Франції, це 4 червня 40-го року, коли британські війська відступали через Дюнкерк. Ось ця книга, ну, присвячена цьому питанню, і він, в принципі, доволі правильно каже, що без американської економіки перемога в цій війні, от, так, як вона відбулася, тобто однозначна перемога і беззастережна капітуляція Німеччини, вона була б неможлива. Спротив Радянського Союзу ефективний без ленд-лізу, це 5 протоколів і так далі. Ну, подивіться зараз на сучасний ленд-ліз, що вони нам будуть постачати. Там на сайті Пентагону вже виклали майже 158 сторінок тексту. 102 прочитав на сьогоднішній день. Ну, як можна було без пороху, без медикаментів, ну, в таких обсягах, ну, виграти війну? Звісно ж, ні. Відомий нам всім в Дніпрі танк Т-34, да, це модифікація 85, яка пішла в серію в січні 44-го року. Там погон башти розганяли, у нас не було технології, розганяли завдяки американському оснащенню. Тобто навіть те, що ми виробляли, неможливо було б так ефективно виробляти і в таких обсягах без американської допомоги. Тому я вважаю, да, ну, американська допомога і американська економіка – це фактор номер один, ну, безумовно. Так, Олександре, от ми з вами так проговорили про капітуляцію Німеччини, як це відбувалося в хронологічному порядку. От після капітуляції, це, власне, 46-й і 45-й роки, от цікавить питання, доля Гітлера відома, самогубство. Доля, хоча виникають там певні дискусії, таке інше, але ну, це, що він десь в Болівії, так, там, так, в Аргентині. 103 роки, ну, люди люблять конспірологію таку, не будемо розвінчувати міфи тих, хто в них вірить. Там Гімлера також відома доля, трохи пізніше розкосив ампулу
Там ще про Бормана багато. Про Бормана багато, так. Але тим не менше. От основна верхівка нацистської Німеччини. Там Герінг, Рібентроп, Йодель, Кейтель. Яка їх доля? Всіх повісили. Тобто... Ну, я маю на увазі, як це зрозуміло, це вже вирок, як цей процес відбувався? Нюрнберзький процес, да, дуже цікавий. Ну, ви розумієте, справа в тому, що процес був при тому, що доказів злочинів нацистів було стільки, що там можна засипати, я не знаю, будь-кого цими доказами. Але все ж таки це процес був політичним. Тому що, ну, приміром, ось дивіться, американські юристи звинувачували Герінга в бомбардуванні Роттердаму в 40-му році. Я нагадаю, що в 40-му році, коли йшла французька кампанія, німці завоювали паралельно Бельгію та Голландію, і вони голландському королю надіслали ультиматум і сказали, що якщо ви не капітулюєте протягом 10 годин, буде розбомбардований місто Роттердам. Голландці не капітулювали, дійсно був нальот на Роттердам. Порівняно з бомбардуваннями західними союзниками німецьких міст, це, ну, м'яко кажучи, ну, дуже таки локальне. Гуманітарна акція? Так, да, гуманітарна акція. І тим не менше вони висунули Герінгу звинувачення в тому, що він варвар, тому що він бомбардував міста. Хоча американці, ну, вибомбили, ну, приміром, 67 повністю, це повністю майже на 90% японських міст. Це включно з Хіросімою Нагасакі. І, до речі, Хіросіма Нагасакі не були найбільш зруйнованими містами в Японії. Мало хто знає. Найбільше зруйнованими була Токіо. Ну, вони є знаковими. Знаковими, да, ну, знаковими з точки зору, да. Да, ядерної зброї. Тому це була акція політична. Але, ну, тут дуже важливо, що було введено... Тобто, якщо так говорити, це судили навіть не конкретних людей, а конкретну ідеологію? Судили, ну, по суті, конкретну ідеологію. І що цікаво, що виникли відразу протиріччя, тому що радянське керівництво намагалося... Це радник Нікітченка від радянської сторони, він професійний юрист. Він зажадав, щоб був суд над Генштабом, над такими структурами, як ОКВ і ОКХ, і над Вермахтом. Тобто визнати весь Вермахт злочинною організацією. Як ми знаємо, це не відбулося. Визнали злочинними СА, СС і партію нацистську, тобто НСДАП. Американці відразу відхилили, тому що, ну, дивіться, вони кажуть, ну, через Вермахт пройшло майже 20 там 1 мільйон осіб. Ну, всіх визнати злочинцями, це, ну, майже весь німецький народ буде злочинцем. Тобто відхилили, і Нікітченко написав, там така була, називалась «Нота протеста совєтського правительства проти американського саботажа обвинення німецько-фашистських захватчиків». Доволі цікавий документ, але дійсно Вермахт не був визначений і так далі. І всю правну... Всю націю винною не визнали. Хоча в американській зоні окупації, скажу, проводилася доволі до 49-го року доволі жорстока денацифікація, коли руками німецьких людей хоронили в'язнів концтаборів, причому навіть не давали їм там перчатки, там, ну, і так далі, щоб вони на власні очі побачили, що таке табори СС. І так далі. І це при тому, що в американській зоні не було таборів смерті. Всі шість таборів смерті, де були вбиті європейські євреї, знаходилися на території Польщі, тобто на той момент це підконтрольна, ну, Червоній армії територія. Але те, що вони там побачили в цих, ну, робочих там таборах, це вразило їх настільки, що вони вдалися до крайних методів. Ну, і ми бачимо, що німці
ну, дійсно змінилося. Олександре, у нас залишається буквально кілька хвилин, можливо, вже останнє питання. Подивимося, як ми будемо далі говорити. От зараз точиться, ми проговорили вже про 8 травня, про 9 травня, як про дати. З вашої точки зору, от все-таки 8 травня або 9 травня, незалежно від дати, має святкуватися як День перемоги, чи це все-таки має бути День вшанування пам'яті жертв загиблих? І як змінювалася взагалі традиція відзначення цього дня, скажімо, у Радянському Союзі, в Україні, ну і в Російській Федерації, яка зараз напала на Україну? Ну дивіться, тут кілька тез, дуже так стисло. Якщо б ви поставили це питання мені десь там рік тому, я б відповів то, що 8 травня – це день примирення та пам'яті однозначно. Але коли Конгрес США підписав сучасний закон про ленд-ліз, тобто про допомогу, і тим самим нагадав про той великий союз, про ту антигітлерівську коаліцію, яка повалила, власне, нацистський режим, то я вважаю, що треба перезавантаження цього дня. Ну, по-перше, треба суспільна дискусія, тому що історик або будь-який вчений не може відповісти на це. Не наукове питання, треба, це питання громадянської позиції. Моя громадянська позиція, що 8 травня – це день перемоги над нацизмом, і це день пам'яті і примирення. Тобто ми маємо поєднати це, от, зробити якусь єдність двох таких концепцій, тому що це дуже важливо, і це буде дуже важливий крок до якогось порозуміння зі Сполученими Штатами. А в Росії, якщо вона взагалі якось буде ще існувати як держава, ну, там логіка взагалі мені не зрозуміла, там треба з психіатрами працювати. Але ну, те, що от в Радянському Союзі, до речі, дуже обережно ставилися до цього дня. До 65-го року не було... Так, ну, власне, там паради були 65-85 роки. 75-85, 90-й. І потім 95-й обережно провів його Єльцин за присутності Біла Клінтона. Так. Ось, тобто всі військові паради відбувалися 7 листопада, тобто до дня так званої жовтневої революції. Тобто, ну, окрім 95-го року. Окрім 95-го року, так. Да. Угу. Тобто, якщо підсумувати, ваша позиція – День перемоги, День примирення, і це має бути 8 травня? Звісно, з наголосом на перемогу антигітлерівської коаліції на чолі зі Сполученими Штатами Америки, без яких перемога не могла відбутися в принципі. Це ваша позиція, Олександре. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Олександром Марінченком. На все добре. We'll be right back.